25 грудня Тернопіль разом з усім світом святкував народження Ісуса Христа. З нагоди католицької Різдва та 500-річчя реформації на театральному майдані відбулися урочистості. Майже весь християнський світ відзначає народження Христа 25 грудня. Тернополяни теж приєдналися до святкування. Серед розваг – новорічна ярмарка та ковзанка. Також гості мали можливість послухати веселі різдвяні колядки. Для нас, як людей віруючих, число не має такої великої різниці. Для нас головне – духовний зміт і головна сутність цього свята. Але очевидно, що 25 число – це найбільш прийнятне число для святкування. Тому що спочатку Христос народився, а потім почалася нова ера, а не навпаки. Почалася нова ера, потім Христос народився. Тому ми за те, щоб приєднатися до всього світу і разом із світом святкувати Різдво. З переходом світу на новий григоріанський календар всі дати посунулися на 14 днів назад. Відповідно, Різдво пересунулося з 7 січня на 25 грудня. Впродовж багатьох століть українці не зраджують традиції та не перелаштовуються на новий лад. Проте більшість тернополян кажуть, що нам вже пора приєднуватися до святкування Різдва разом з усім світом. Ну, взагалі, відколи я себе пам'ятаю, ми святкували Різдво 7 січня, так як більшість українців це святкують. Але я надаю перевагу святкуванню 25 грудня, так як це дає можливість святкувати всім християнам, особливо нашим українцям, об'єднатися в цьому, святкувати разом. Це є дуже хороша нагода і можливість. Дуже рада, що в нас є такі можливості в Україні. Ми збираємося разом, співаємо різні колядки, молимося, згадуємо цю велику подію, яка змінила наше життя. Ми дякуємо нашому Спасителю Ісусові за те, що Він подарував нам надію і Він народився в наших серцях. Саме головне, я хочу, щоб свято було кожен дім, кожну сім'ю. Саме головне свято, щоб мали Ісуса Христа в своє серце, в своєму житті. Ось саме найбільше свято – це Ісус Христос. У 2017 році весь християнський світ буде відзначати 500-ліття від початку масштабного духовного, культурного і політичного відродження. Реформація є поверненням людини, церкви і суспільства до біблійних цінностей. Реформація – це повернення до первинної форми, якщо так його перекласти, напевно, це найбільш точний переклад. Ми, медики-науковці, часто використовуємо схожі терміни. Якщо ми цей термін розуміємо саме так, а саме так його розуміли, власне, реформатори в Європі, що все почалося 500 років тому ще назад, це повернення до первинної форми. І я думаю, що, власне, всі заходи, вони будуть важливі з тої точки зору, що ми будемо намагатися в Україні багато що повернути в ту добру форму, яка має бути в нашій державі. Президент України Петро Порошенко ще в серпні підписав постанову про відзначення в Україні 500-річчя реформації та зазначив, що Україна є багатоконфесійною державою. А також назвав створення Всеукраїнської ради церков одним з величезних досягнень українців, оскільки вона забезпечує мир та злагоду між різними конфесіями. В принципі, для всіх українців важливе це єднання. Якщо ми маємо нагоду об'єднатися сьогодні на відзначенні католицького або західного обряду відзначення Різдва, а завтра будемо мати можливість відзначати східний обряд 7 січня, то це дасть можливість об'єднати всіх українців, незалежно від конфесійної приналежності, довкола одної ідеї, що ми є християни, перше, а друге, те, що ми маємо спільну державу Україну. Я думаю, що ці справи не повинні розділяти нікого.